друзі, проєкту «Ну що там у вас в ефірі?» і на зв'язку із нами Олена Берестенко, телерадіокомпанія «Віка», Черкаси. Давайте вітатися. Вітаю, колеги, вітаю глядачів. Олено, я вас вітаю. Здоров'я, як психологічне, так і фізичне, це дійсно дуже важлива тема, і ми вирішили дізнатися, яка тенденція із захворюваністю на ГРВІ, грип та коронавірус у Запоріжжі. Поставили своїм підписникам просте запитання, чи хворіли вони вже у цьому сезоні. Відповіді нас радують, не дивлячись на всі труднощі і складнощі, які на сьогодні є у населення. Запоріжців із міцним здоров'ям, із тих, хто взяв участь у опитуванні, більше. Чи хворіли ви цього сезону на грип чи ковід? 70% сказали, що ні, 30% із опитуваних сказали, що так. Це підтверджує і статистика медична. Цього року дійсно реєструють випадків захворюваності значно менше, аніж у попередніх роках. І з чим це пов'язано? Із нижчим ступенем звернень або із підвищенням імунітету, на сьогодні сказати важко. Медичні працівники у періоді жовтень-листопад закликали вакцинуватися від грипу. Наразі ж вже можна тільки пожинати плоди своїх минулих рішень, прийнятих чи ні, бо імунітет під час сезону захворювань і навантажувати щепленнями – це неефективно. Загалом, війна зробила кожного із нас більш відповідальним, погодьтеся, і перенесла фокус уваги на себе та на своїх близьких. Олено, як у вас стосовно цієї теми? Так, у перший тиждень січня в Черкаській області зареєстровані нові випадки коронавірусної хвороби. І відразу додам, що зареєстрували також 3 летальні випадки. Тобто, попри те, що статистика начебто йде на спад, і ми не бачимо спадків захворювання, втім, підступний коронавірус продовжує забирати життя людей, черкащан зокрема. Також хочу сказати окремо про грип та ГРВІ, тому що впродовж першого тижня січня на Черкащині було захворювань 5,5 тисяч. Це ті, які ми маємо офіційно. Також додам, що на грип та ГРВІ впродовж першого тижня січня хворіли переважно діти. Це школярі віком 5-14 років. І примітно, що ушпиталювали дітей цього ж віку найчастіше. Тобто третина з тих, хто захворів та потрапив до лікарні, це були діти віком 5-14 років. Тому лікарі продовжують наполягати на щепленні, а також радять бути в балансі, в тонусі, ресурсами для того, щоб працювати, навчатися. Потрібно дбати про своє здоров'я. Звичайно, коли ми будемо ресурсними, здоровими, єдиними, натхненними, тоді нам буде легше долати ворога і відбудовувати, відновлювати нашу країну. Ми провели опитування в нашому телеграм-каналі і запитали, чи хворіли цього року на грип чи ковід наші підписники. Маємо такі результати. 40% відповіли, що так, цього сезону вони хворіли на грип чи ковід, і 60% відповіли, що ні, цього сезону не хворіли. Тобто маємо таку позитивну статистику. Олена, дуже вдячна вам за розмову. Дякую за розмову, Маргарита. Обов'язково почуємось. Дякую глядачам, які були впродовж ефіру з нами. Друзі, говорили сьогодні із черкасами про здоров'я. Побачимося із вами у наступних випусках.